Вітаю глядачів UA1 в Суспільній студії. Сьогодні з вами я, Ігор Шавро, і будемо обговорювати результати виборів в Молдові. За даними підрахунку 100% протоколів з усіх виборчих дільниць, у другому турі президентських виборів у Молдові перемогла Майя Санду, повідомили у Центральній виборчій комісії країни. Лідерка опозиційної демократичної партії «Дія та солідарність» отримала майже мільйона, це 57% голосів виборців, що на 15 пунктів більше, ніж у нинішнього глави держави Ігоря Додона. Президент Володимир Зеленський привітав Майю Санду з перемогою та вже запросив її з візитом до Києва. Нагадаю, в першому турі обоє кандидатів не набрали достатньої кількості голосів для перемоги, але Санду, яка виступає за інтеграцію з Євросоюзом, майже на 4 пункти обійшла Додона тоді, який є прихильником співпраці з Росією. Давайте почуємо, що, як відреагував на результати виборів чинний президент Молдови Ігор Додон. Ми отримуємо численні сигнали про порушення процедур під час голосування за кордоном. Тому поки що я утримуюся від оцінки того, як проходило голосування. Ми будемо збирати всю інформацію. Ну і також маємо реакцію переможниці президентських перегонів у Молдові Майї Санду. Почуємо, що вона сказала. Ми були свідками дивовижної мобілізації молдаван. І це навіть незважаючи на кризу, незважаючи на відсутність довіри до державних установ, на брудну передвиборчу кампанію. Люди прийшли проголосувати в дуже великій кількості, як у Молдові, так і за кордоном. Вони голосували, бо хочуть, щоб їхній голос був почутий. Люди хочуть, щоб влада запропонувала рішення проблем. Тож, для того, аби обговорити взагалі результати виборів в Молдові, як голосували жителі Республіки Молдови, молдовани, поговоримо з Михайлом Багасом, головою Асоціації українців Республіки Молдова. Дізнаємося у нього, все ж, як проголосували саме українці, яких там проживає, ну, за останніми даними, близько 250 тисяч. Пане Михайло, тож, як голосували українці, за вашими даними? Добрий вечір, українці голосували дуже активно. Більша частина наших українців етнічних проживає на севері Республіки Молдова. Як і більшість населення, то есть вони участвують активно в політичній житті, но, к сожалению, довгі роки пропаганди і розділення, так скажемо, по етнічному признаку, наші українці в більшій степені голосують за представителей проросійських партій, і здесь не стоит их в этом винить, потому что, опять же, как бы долгие годы пропаганды, да, в том числе и в Советском Союзе, и отсутствие доступа к информации на русском языке, на украинском языке привела к тому, чему привела. Но есть и позитивная тенденция в том плане, что более, так скажем, молодежная часть украинского этноса, проживающего в Молдове, конечно же, поддерживала выигравшего сегодня президента Майю Санду. Взагалі, а як українці, ну, українці в Молдові сприйняли перемоги Майя Санду? Ну, крім молоді, взагалі, вони вважають це позитивом чи негативом? Ну, зрозуміло, що голосували за Додона більшість з українців. Ви назвали вже й причину, це російська пропаганда і певні є ментальні проблеми на території, так, можливо. То для українців перемога Санду, для українців в Молдові, це позитив чи негатив радше? Ну, в любом случае, это позитивно, потому что нужно понимать, что с 2016 года никакого диалога между, скажем, президентами Молдовы и Украины не происходило, потому что, как вы знаете, президент Додон, так скажем, признавал оккупацию Крыма со стороны России. Понятно, что официально Киев никогда этого не поддерживал, и понятно, что нас, как украинцев здесь в Молдове, это не совсем устраивало. Поэтому в данном формате, что президент Украины Зеленский один из первых поздравил, да, Майю Санду и пригласил ее с визитом в Киев. Конечно же, для нас это определенный позитив и надежда на то, что взаимоотношения между Молдовой и Украиной будут налаживаться. И в первую очередь это будет отражаться в том числе и на диаспоре украинской в Молдове, потому что, как я и сказал, существует огромный вакуум
в доступе информации на украинском языке. К сожалению, в последние годы постоянно закрываются школы с преподаванием на украинском языке. И мы надеемся, что взаимоотношения, хорошие взаимоотношения между центральными властями Кишинева и Киева позволят избежать как раз вот такие вот существующие проблемы между нами. Плюс, конечно же, несмотря на то, что мы этнические украинцы, в любом случае Молдова – это наша родина, и мы с большой радостью наблюдаем тот формат и хотим видеть, чтобы наш сосед Украина была нашим другом, а не, скажем, территорией, которая не особо хотела контактировать с нашими властями. Пане Михайле, наостанок, можете розказати, можливо, за вашу інформацію, чи все спокійно, в принципі, на всій території країни, в Кишиневі, зокрема, чи не готуються ніяких провокацій чи протестів через результати? Чи, в принципі, суспільство сприйняло? Страшилку, страшилку о Майдані – це, мабуть, найлюбіше пугання населення останніх 6 років, тому що ви знаєте, що Майдан – це вже, так скажем, слово, не принадлежащее только украинцам в Украине, это абсолютно во всем СНГ используется где-то как страшилка того населения, что сейчас придут майдануты, так это говорят, да, и сейчас устроят здесь желтые, оранжевые, какие-то цветные революции. А с другой стороны, нужно подчеркнуть, что и проевропейские партии тоже начали это использовать, в формате, что если вчера, это очень позавчера активно использовал, что если выиграет, если Додон проиграет, то сюда чуть ли не ведут российские войска или из Приднестровья, что уже приземлился в Молдове огромный десант российских спецслужб. Но на самом деле это страшилки, потому что молдаване очень мирный и спокойный народ. Наша революция в 2009 году, это был единственный всплеск за 30 лет независимости, когда на самом деле можно сказать, что население через силу попыталось вернуть власть народу. И с тех пор все наши революции заканчиваются хороводами вокруг государственных зданий. Последняя революция длилась с 2015 года по 2019 год, когда она закончилась объединением правых и левых. То есть в прошлом году Майя Санду с Игорем Додоном создали коалицию. То есть вы можете сказать, что в принципе все спокойно, да? То, я так понимаю, и судя из информации из СМИ, Додон принял свою перемогу, поки що перебуватиме на посаді до передачі влади. Дякуємо Михайлу Багас, голова Асоціації українців у Молдові, був з нами на зв'язку. І зараз запрошуємо до спілкування Артема Филипенка, політичного експерта, завідуючого відділом досліджень Придунайсько-Чорноморського регіону Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Артеме, доброго вечора. Як ви розцінюєте результати президентських виборів у Молдові, саме з точки зору вигоди для України? З точки зору вигоди для України, це безумовно можна віднести до позитиву, до перемог. З кількох причин. Ну, по-перше, Росія робила відверту ставку на перемогу Ігоря Додона. Це починаючи від підтримки особисто Володимиром Путіним і завершуючи роботою російських політтехнологів на виборах на Ігоря Додона. І в цьому контексті поразка Ігоря Додона сприймається і в Кишиневі, і в Бухаресті, і в Києві. Я думаю, що і в Брюсселі, як поразка Москви. Це по-перше. По-друге, є ключовий момент те, що опозиційний політик без медіа, без адміністративного, без фінансового ресурсу зумів перемогти. І це також важливий момент, який свідчить про певний потенціал демократичних змін у Молдові. І нарешті перемога Майї Санду дає певні можливості для перезавантаження україно-молдавських відносин. Хоча тут ми маємо все ж таки казати своє «але». Чому? Тому що все ж таки фігура президента в Молдові, згідно Конституції, не є вирішальною. І реалізувати якісь стратегічні напрями президент Молдови не може без опори на
або на парламентську більшість, або не маючи опори в уряді. Зрозуміло, тому, пане Артеме, ми то трошки детальніше, ми детальніше це обговоримо трохи пізніше, тому що зараз нас вже чекає на прямому зв'язку, його бачать глядачі, Олексій Гончаренко, народний депутат фракції «Європейська солідарність». Ви залишайтеся з нами, теж беріть участь, в разі чого. Олексію, доброго вечора. Вам, як представнику Одеського регіону, так, який має найбільший, мабуть, кордон з Молдовою, не з чуток ви знаєте про те, що відбувається в цій в сусідній з нами країні, та й, в принципі, в Придністров'ї. Як ви сприйняли перемогу Санду і що бачите з позитивів для транскордонних відносин між Україною і Молдовою? Я радію перемозі Майі Санду, тому що це про європейські кандидати і те, що відходить Додон, який, ми всі пам'ятаємо, 16-й рік, російський Крим і так далі. Очевидно, що Додон був кандидатом, якщо так просто називати речі, але, в принципі, так воно і є, був кандидатом Путіна на виборах президента Молдови. Будь-який програш Путіна – це є виграш для України. Очевидно, що виграш будь-якого проєвропейського політика в нашому регіоні є для нас також плюсом. Тому з усіх точок зору я вітаю народ Молдови, Майю Санду з перемогою і сподіваюся, що це дійсно буде означати відновлення стосунків з Молдовою, тому що останніми роками вони фактично були заморожені, враховуючи ту позицію, яку займав пан Дадон, вже скоро колишній президент Молдови. Зрозуміло, але відносини на політичному рівні були заморожені, але при тому відносини економічні існували. Я думаю, що через прямі поставки товарів, експорт, імпорт між Україною і Молдовою. Але ж окрім цього, на кордоні з Україною є такий, я так думаю, що бомба з повільненої дії – це Придністров'я. Хотів запитати у пана Артема. Пане Артема, чи вплинуть якось ці результати, перемога Санду, на вирішення Придністровського конфлікту, вирішення якого для України надто важливе, як на мою думку, як на мене? Ваша думка? Я вважаю, що навряд чи вплинуть, і причина тут не в особі Майї Санду, хоча в самому Тирасполі дуже часто використовують перемогу якраз проєвропейських партій, проєвропейських політиків, як свого роду таку страшилку для місцевого населення. Оскільки, починаючи з 90-х років, так чи інакше присутній оцей лейтмотив можливого об'єднання Молдови з Румунією. І саме на цьому будується в тому числі політика придністровського керівництва стосовно необхідності незалежності. Але питання ключове полягає в тому, що, по-перше, Придністров'я, на жаль, є суб'єктом перемовин з Молдовою. Це приблизно те саме, що сьогодні Росія намагається протиснути на Донбасі, тобто зробити суб'єктами перемовин так звані ДНР та ЛНР, а самі відійти у статус посередника. От така сама ситуація сьогодні є в Придністров'ї, тобто Придністров'я є суб'єктом перемовин, Росія може, хоча Росія, яка утримує Придністров'я, в випадку чого може казати, вона не має впливу, будь ласка, домовляйтеся самі, Тирасполь та Кишинів. І для Росії все рівно залишається ключовим завданням – це реінтеграція Придністров'я на своїх умовах, тобто на умовах широкої автономії, на умовах можливості блокування зовнішньої політики, руху Молдови в бік Європи, на умовах нейтрального статусу. В цьому контексті, до речі, придністровський досвід є релевантним, найбільш релевантним для України, і ми маємо робити певні висновки з тієї ситуації, що сьогодні існує в Молдові. Один з висновків, який можна зробити, це те, що, наприклад, Придністров'я активно голосувало на цих виборах, наскільки я знаю, доволі непоганий результат вони додали Додону, там 85% з тих, хто проголосував з Придністров'я, вони проголосували за чинного президента. Але ось цей момент, що з окупованих територій люди брали участь у голосуванні, вони фактично впливають на політику держави. Олексію, на вашу думку, чи
не випадково Україна не захоче піти за таким самим сценарієм, не дати право голосу окупованій території в Україні, це там і Криму, і Донбасу. І які для того є запобіжники, аби такого не сталося? Чи, можливо, це треба зробити? Це не треба робити. Очевидно, що взагалі придністровський сценарій є сценарієм, якого Україна має силоміці і, знаєте, всіма зусиллями утримуватись від нього, бо це сценарій є негативний. Це сценарій дійсно, коли Росія робить вигляд, що вона ні до чого, а ці прямі перемовини, а вони ні до чого не призводять протягом багатьох років. Зрозуміло, що ми абсолютно ніяк не можемо контролювати те, що відбувається на окупованих територіях. Зрозуміло, що там працює шалена машина пропаганди. І тому давати можливість мільйонам людей, які під повним впливом Путіна, визначати політичну долю України, це неприпустимо і неможливо. Навіть місцеві вибори там можна провести, на мою думку, не одразу після деокупації, коли б вона не відбулася, я сподіваюся, що найшвидше, а через певний перехідний період, щонайменше один рік. І тільки тоді ми будемо мати змогу хоч якось достукатись і донести якусь позицію до людей, які живуть сьогодні там в окупації. А без цього це взагалі не має жодного сенсу. Угу. Пане Артеме, от ви почали говорити про те, як буде діяти далі Майя Санду на своїй посаді, на посаді голови Республіки Молдова. І ви почали говорити про те, що їй буде важкувато. Є чутки і навіть експертні думки з приводу того, що одним з перших кроків, які вона зробить на своїй посаді, може бути дочасний розпуск парламенту, в якому вона фактично зараз не має підтримки. На вашу думку, наскільки висока ймовірність такого? Справа навіть не в ймовірності, а в необхідності цього кроку. І якось справедливо зазначили, і це те, що Майя Санду дійсно не має сьогодні більшості, на яку вона могла спертися у парламенті. Натомість таку більшість, точніше, скажімо, партія соціалістів, яка підтримує Додона, яким неформальним лідером якої є Ігор Додон, вона не має більшості, але вона має союзників, за допомогою яких вона може цю більшість створити. І ми можемо очікувати того, що якраз вони будуть це намагатися робити, тобто створити уряд, який буде противагою Майї Санду, який буде блокувати роботу Майї Санду, тому у Майї Санду є фактично два виходи. Перший – спробувати створити коаліцію під себе, але ця проблема стикається з тим, що їй доведеться брати у союзники людей, які мають значний антирейтинг і негативний шлейф, у тому числі в корупційних скандалах, або якимось чином спробувати розпустити парламент. Звісно, це досить така складна проблема з правової точки зору. Треба буде шукати правові підстави для цього. Я не виключаю того, що можуть бути організовані, не обов'язково це самою ж Майєю Санду, є в неї союзник в якості Рената Усатого, можуть бути організовані якісь акції, які можуть тиснути на парламент з метою... Ви маєте на увазі, що може долучити вулицю до цього, так? Я правильно вас розумію? Так, безумовно, такий варіант можливий. Я не кажу, що він обов'язковий, але зрозуміло. Він можливий. Зрозуміло. Дякуємо, Артем. Артем Филипенко, політичний експерт і експерт Національного інституту стратегічних досліджень з питань Придунайсько-Чорноморського регіону. Дякуємо йому. Пане Олексію, от... Ви, коли відповідали на одне з моїх попередніх запитань, сказали про те, що це результати виборів в Молдові, це програш Москви. На вашу думку, наскільки зменшиться вплив Кремля на Молдову з приходом Майї Санду? Це залежить великою мірою від самої Майї Санду. Він вже зменшився з її перемогою, а далі все залежить від неї і від демократичних проєвропейських сил в Молдові. Він вже суттєво зменшився цей вплив. Путін буде намагатися його відтворити і повернути. Ну а далі все в руках громадян Молдови і молдовських політиків. І тоді маю ще одне додаткове запитання. От ми говорили про українську діаспору в Молдові, яка налічує близько 250 000 людей, які там проживають. І от на думку Михайла Багаса, голови Асоціації українців в Молдові,
мізки українців прополощені, просто промиті російською пропагандою. Як українське керівництво, як українська держава, ви, зокрема, як депутат парламенту, будете впливати на мізки українців у Молдові для того, аби вимити звідти російську пропаганду? Ну, це питання комплексне. Взагалі, як ми хочемо рухатись світ і доносити якусь правду про Україну до навколишнього світу, в тому числі до українців етнічних, які живуть за межами нашої держави. Якщо ви знаєте, на жаль, що ті там англомовний канал, який був державний, який доносив позицію України, він фактично закритий. І ці інструментарії, які Україна мала в інформаційній війні, яку веде проти нас Російська Федерація, на різноманітних майданчиках, вони, на жаль, втрачені. Я, до речі, вітаю вас сьогодні, День телебачення, радіомовлення. Дякую. І всіх ваших колег. І, на жаль, дійсно, ось останнім часом було прийнято кілька рішень, які фактично згорнули програму іномовлення, тобто мовлення на іноземні країни з боку України. І, на мою думку, це велика помилка. Дякую Олексію за відповіді. Олексій Гончаренко, народний депутат з фракції «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку. І долучаємо в продовження нашої розмови Сергія Герасимчука, члена правління Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Сергію, доброго вечора. До вас у мене запитання ось такого плану. Як, в принципі, наскільки перемога Санду є стратегічно важливою для України? Попередні експерти говорили про те, що це перемога, не зрада, а перемога для України. Наскільки стратегічно вона важлива? Як будуть розвиватися подальші відносини між Україною і Молдовою, от реально, так, щоб можна було це помацати? Поза сумнівом, перемога Майі Санду на виборах є зрадою, а я перемогою. Однак ця перемога має кілька чинників, які її обмежують. Безумовно, я припускаю, що вам вже казали про те, що в умовах парламентсько-президентської республіки Майя Санду не є повноцінним міцним президентом і мусить спиратися на політичну більшість, політичний альянс у парламенті Республіки Молдова. Наразі його немає, і тому Майя Санду обмежена в цьому. Безумовно, їй необхідно більше повноважень, і ці повноваження вона може здобути лише шляхом або розпуску парламенту, або формуванням нової коаліції. Однак, що буде незаперечно? Незаперечно, ми відновимо президентський діалог, якого з Додоном просто не велося, незалежно від того, хто був в Україні президентом, чи Порошенко, чи Зеленський. Другий важливий аспект – ми можемо посилити наші спільні зусилля на шляху до європейської інтеграції. Тобто, якщо Додон подекуди навіть казав про те, що може вийти з угоди про асоціацію, то Санду, вочевидь, такого не казатиме. І тут буде цілком зрозумілий і природній курс Молдови на Європу разом з Україною. Що ще важливо? Важливо те, що президент України Зеленський і президент Молдови Майя Санду вже мали певний народ, вже мали певний спільний порядок денний під час її прем'єрства. Вона тоді приїздила до Києва, вони зустрічалися, вони обговорювали пане Сергію, зрозумілим і так, продовжуйте, просто прямим кроком буде також, кажу, дуже зрозумілим і природнім кроком буде також співпраця на Придністровській ділянці українсько-молдовського кордону. Ця ініціатива обговорювалася ще за попередніх урядів і в Молдові, і в Україні. Йшлося про те, що на Придністровській ділянці можна запровадити спільний українсько-молдовський контроль і таким чином ще більше обмежити можливість контрабанди. Я думаю, в цьому зацікавлено і Санду, і президент Зеленський. Це могло би бути успіхом саме на цій ділянці, саме в цьому регіоні України. Єдине, що, мені здається, основним завданням, основним викликом для Санду в нинішніх умовах є те, щоб вона справді не опинилася в якості церемоніального президента. Президента, який, на якого покладаються дуже високі надії, на якого покладаються дуже високі очікування, і якоюсь мірою це мені резонує як з президентом Ющенком, так і з президентом Зеленським. Однак не може їх втілити. І тоді це буде чергове розчарування для громадян Республіки Молдова, які вже дуже розчаровані були двома альянсами за європейську інтеграцію, політичними партіями, які зараз перебувають на маргінесі.
І ось це розчарування у політиках може призводити до розчарування у напрямі в цілому. І це виклик, який має Санду треба буде подолати. Добре, тоді яким чином Санду треба долати ці виклики? Не маючи підтримки в парламенті, ви сказали, що один з варіантів – це дочасний розпуск парламенту. Мало хто з експертів підтримує таку ідею і взагалі не радять їй цього робити. З іншого боку, це входити в коаліцію, в неї вже є такий досвід, тому що прем'єром вона стала саме через коаліцію демократів із соціалістами. То що їй робити? Щоб ви порадили їй зробити і щоб це не нашкодило Україні? Мені здається, що щоб не радили Майя Санду експерти, без дочасного розпуску парламенту їй буде вкрай важко сформувати коаліцію, яка підтримувала її в нинішньому складі парламенту. По-перше, нинішній склад парламенту сильно скомпрометований, і це просто компрометуватиме і її. Тобто політик, який прийшов на гаслах чистої нової політики, зараз буде змушений співпрацювати з тими, кого не поважають громадяни Республіки Молдова. Якщо йти шляхом формування нового парламенту, то для цього зараз немає підстав, і відповідно їм треба Молдові треба буде пройти через політичну кризу, через відставку уряду. Тобто залишається одне йти на коаліцію з тими силами, які є в парламенті, так? Так, хоча це виходить глухим. Дякую Сергію. Потом. Сергій Герасимчук, член правління Ради зовнішньої політики «Українська призма», або з нами на зв'язку. Повернемося скоро, не перемикайте. Спільна студія добігає кінця, і наостанок хотілося б підсумувати, про що ми говорили сьогодні з експертами. Саме головна наша тема – це результати президентських виборів у Молдові. Перемогла там демократка Майя Санду, яка була колись прем'єркою в цій країні. І один з висновків, який можна зробити з нашої розмови, це те, що перемога Санду – це перемога для України, адже поразки в особі Додона зазнала Москва. Головне, щоб Молдова залишалася стабільною країною, щоб російський вплив на цю країну зменшувався. На цьому хочу ставити крапку вже. Прощаюся з вами до завтра. Зустрінемося, як завжди, о 18:20. Втім, ефір UA1 триває о 21:35. Анонсую. Зустрічайте моїх колег зі зворотного відліку, які будуть обговорювати тему підвищення ціни на газ для населення, а також ефективність рішення влади про впровадження карантину вихідного дня. Кажу вам до побачення, до завтра.